Мої вітання усім глядачам. Проект «Політика.UA» знову в ефірі. В нашій студії вже є гостя. Це голова комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Іванна Климпуш-Цинцадзе. Пані Іванно, радий вас вітати. Добрий день. Отже, пані Іванно, хочемо сьогодні з вами обговорити найбільш помітні події в рамках нашої європейської та євроатлантичної інтеграції. І от одна з таких знакових подій – це, звісно, новий статус, який надало Україні НАТО. Чи могли б ви пояснити, що це за розширені можливості і що вони в перспективі нададуть Україні? Ну, по-перше, я хочу всіх привітати з тим, що нарешті цей статус ми отримали. Ми до нього досить довго йшли. Вперше, я пригадую, що ми почали про нього говорити з нашими партнерами після Варшавського саміту НАТО 2016 року. І це означає, що якщо є ціль, якщо є послідовність політики, то завжди можна добитися результату. Тому хочу привітати всіх причетних на всіх рівнях, які до цього долучилися. Що стосується того, що воно нам дає? Насправді цей статус – це якраз поглиблення військової взаємодії між Україною і країнами-членами Альянсу та країнами-партнерками, які також входять до цієї програми. Це ще 5 країн поза Україною – це Швеція, Фінляндія, Австралія, Грузія і Йорданія. І це дозволить нашим військовим брати участь не тільки, наприклад, в навчаннях НАТО деяких, а і в плануванні операцій НАТО, в плануванні навчань, в більшій кількості навчань. Вони будуть для наших військових тепер набагато ширше відкриті. Фактично нові навички, опанування нових стандартів, так, це все на практиці це одна частина. Інша частина, яка дуже є важливою для нас, особливо під час цієї агресії Російської Федерації проти України, це обмін розвідувальними чутливими даними з країнами Альянсу. До цього, знову ж таки, це довго ми йшли, для цього треба виконати певний перелік також умов для того, щоб мати можливість у цього обміну, це теж ми будемо мати. Поза тим, наші військові зможуть зараз поглиблити свою взаємодію з країнами Альянсу щодо гарантування безпеки в акваторії Чорного моря. Для нас це, знову ж таки, з точки зору війни, в якій ми продовжуємо знаходитися, є надзвичайно важливим. І, як на мене, то це ще один такий щабель, така сходинка до наступних важливих цілей, які ми для себе позначили, зокрема в Конституції, це членство в Альянсі, але до того ще треба пройти сходинку надання отримання ПДЧ для України. От як на мене, мені би хотілося, щоб зараз наші владні структури, вони для себе цю ціль почали ставити, почали працювати з нашими партнерами для того, щоб надалі Україна мала цей план дій щодо членства і могла далі трансформувати не тільки Збройні Сили, тут я підкреслю, а всі компоненти державної політики для того, щоб бути співвимірною, співвідносною з країнами Альянсу. Пані Івано, я правильно зрозумів, що все ж таки, що б там не казали, а це рішення, це все ж таки крок вперед у зближенні з НАТО? Безумовно, послухайте. Це не стояння на місці? Це не є стоянням на місці, але далі питання в тому, що як ми цим скористаємося. Чи надихнеться нарешті, наприклад, нашого міністра оборони нового пана Тарана на те, що він таки повірить, що Україна спроможна досягти стандартів НАТО і що українські збройні сили можуть просуватися до такого зближення і будуть користуватися цими можливостями додатковими з країнами-членами Альянсу. Наскільки статусно і геополітично ця подія є важливою і як би ви оцінили реакцію на неї Кремля? Бачите, Кремль, очевидно, йому не дає спокою будь-яке зближення України з Альянсом, і вже речник Путіна, він вже висловився, що це, мовляв, не додає безпеки в регіоні. Послухайте, я думаю, що нічого іншого від Кремля ми не очікували. Я переконана, що ми, як українці, маємо самостійно визначатися щодо наших геополітичних пріоритетів, щодо наших цілей. Ну і Альянс неодноразово говорив про те, що питання зближення і партнерства Альянсу з окремими країнами, третіми країнами, є внутрішньою справою
країни-партнерки, ну і, власне кажучи, Альянсу, а не жодної якоїсь іншої сторони, зокрема Російської Федерації. Тому, ну, як на мене, Росія може булькати, що хоче, а нам своє робити. Пані Івано, чи варто остерігатися не лише заяв, а й якихось практичних кроків з боку Кремля? Кремль постійно діє проти України. Ми просто якось зараз сьогодні з медійних радарів і з владних радарів зникло усвідомлення того, в якій небезпечній ситуації ми знаходимося, що гібридна війна, вона продовжується з постійними щоденними жертвами, чи то пораненими, чи то, на жаль, загиблими нашими воїнами. Інформаційні атаки, вони просто розширюються всередині країни, диверсійна діяльність всередині країни розширюється, і подекуди це відбувається з таким, ну, знаєте, потаканням забаганкам Кремля. І це, звичайно, небезпечно. Тому, ну, Російська Федерація поза тим підтягує, стягує по нашому кордону додаткові свої збройні сили. Вони постійно демонструють таку додаткову концентрацію. Це все відслідковуємо і ми в Україні, і наші партнери. Ну, але, на жаль, ось цього почуття, відчуття необхідності такої внутрішньої мобілізації країни ми не бачимо, як це сигналу від наших очільників сьогоднішніх. Останні рішення України в рамках мінського формату вам вселяють певний оптимізм? Зокрема, включення переселенців до тристоронньої контактної групи з достатньо проукраїнською патріотичною позицією? Ну, як на мене, це непогана взагалі ідея стосовно включення наших тих людей, які змушені були стати вимушеними переміщеними особами, які проживали до війни на територіях окупованих зараз Луганської і Донецької областей і сьогодні знаходяться вже, ну, в Києві або в інших містах. Але разом з тим, знаєте, тут я бачу, що влада також, ну, там, активно намагається показати, що нібито, мовляв, вона зробила якесь шалене досягнення стосовно того, що викрили російські паспорти тих представників, вірніше, не так, тих присутніх, запрошених туди маріонеток Кремля з окупованих територій. Так от, на жаль, вони, звичайно, зробили добре, що викрили їхнє російське громадянство, але після того вони їх визнали як офіційними представниками ось цих маріонеткових режимів. І це є, як на мене, дуже небезпечно, бо в Мінську мають сидіти тільки українська сторона, російська сторона за медіацією ОБСЄ. Всі інші – це якраз є люди, які туди запрошені, які не мають офіційного статусу. Пані Івано, ну і щодо євроінтеграційного напрямку. Маємо нового віцепрем'єра, маємо оновлену програму дій уряду і маємо, принаймні, на рівні заяв тези про те, що євроінтеграція, вона триватиме. Наскільки тут все оптимістично? Ну, ви знаєте, коли змінюється третій віцепрем'єр за рік, ну, а насправді четвертий, якщо враховувати в цей рік ще каденцію, яку я провела з попереднім урядом там, то, власне, в мене особливого оптимізму стосовно намірів влади в цьому напрямку немає на сьогодні. Ми будемо якраз сьогодні, ми будемо розглядати на комітеті нову оновлену програму уряду. В попередній програмі щодо європейської євроатлантичної інтеграції хіба що були повторені засади преамбули Конституції, більше нічого, ніякої конкретики не було з точки зору цих цілей і досягнення. В оновленій програмі є певна деталізація, яка, ну, принаймні свідчить про те, що на місці, напевно, віцепрем'єрки тепер є людина, яка глибоко розуміється в процесах, і це важливо. А питання, чи це призначення, воно було для того, щоб реально рухати європейську і євроатлантичну інтеграцію, чи для того, щоб просто нарешті опозиція відчепилася і не казала, що на цьому місці немає фахової людини. Побачимо, на що дадуть можливість, над чим дадуть можливість колеги працювати безпосередньо людині, яка відповідальна за координацію зусиль в цьому напрямку. Є багато більше уже компонентів, які включені в цю програму дій уряду, ну, але вона все одно є ще такою більш деталізованою, але достатньо, знову ж таки, загальною. Хтось із колег недавно пожартував, що якщо перша програма цього уряду була
рефератом, то цей поки що навіть на дипломну роботу не дотягує. Ну, але дещо вже покращилося. Пані Івано, а ваш комітет профільний надавав рекомендації? Чи налагоджена вже комунікація, зокрема, з новою віце-прем'єркою? Ну, по-перше, ми ще попередньому віце-прем'єрові надсилали дуже детальний наш перелік наших пропозицій до програми дій уряду. Це було ініційовано нашими моїми колегами в комітеті. Я це підтримала, своїм листом спрямувала це до віце-прем'єра. На той момент вони не були враховані. Сьогодні ми бачимо відображення досить великої кількості наших пропозицій у програмі дій уряду. Сьогодні якраз будемо обговорювати це детальніше з новою віце-прем'єркою. Ми спілкувалися поки що телефоном, але і дистанційно на Zoom, але вже вирішили, що вже час, не зважаючи на карантин, в такому обмеженому колі, тільки членами комітету, і нею зустрітися і проговорити подальшу взаємодію, співпрацю. Нам дійсно не вистачало такої плідної взаємодії з урядом на цьому напрямку. Я сподіваюся, що це може отримати новий поштовх. Пані Івано, а що в нас загалом із виконанням угоди про асоціацію? Чи змінилися реалії з тих часів, коли ви обіймали посаду віце-прем'єра? І чому все частіше ми чуємо про необхідність перегляду цієї угоди? Ні, ну давайте розділимо ці два питання. На жаль, виконання угоди приблизно, трошечки тільки просунулося з того часу, як ми закінчили свою каденцію як уряд. Показники суттєво погіршилися, звичайно, ось ця зміна керівників цього напрямку не допомагала, і не тільки керівників напрямку, а й різних міністрів на рівні різних міністерств. Це велика відповідальність окремих міністерств по роботі щодо виконання угоди про асоціацію. Все це не допомагає тому, щоб вона ефективно виконувалася. Це одна частина речей. Що стосується перегляду угоди про асоціацію, то якраз на 21-й рік припадає той період, коли згідно тексту угоди ми маємо можливість її переглянути з огляду на, можливо, якісь змінені потреби, якийсь розвиток, який відбувся за цей час. Я хочу нагадати, що насправді угода, перемовини щодо угоди, вони завершилися за багато років до того, як вона вступила в силу. І ми пам'ятаємо всі ці події, починаючи з Майдану, як ми боролися за те, щоб ця угода була таки ратифікована, вірніше підписана, а потім ратифікована. І ось тому угода має відображати той шлях, який пройшов і Європейський Союз протягом цього періоду, і Україна, і наші потреби економіки. Тільки головне зараз, щоб було цілісний підхід від уряду стосовно того, що є в національних інтересах України. Я бачу, що деякі політичні сили, очевидно, зараз будуть розказувати про те, що угода, і щойно там виступали з парламентської трибуни, що, мовляв, угода не відповідає економічним інтересам України. Так ось це неправда, тому що ми за роки після того, як угода почала діяти, ми збільшили суттєво свій експорт до країн Європейського Союзу якраз завдяки угоді, і довели його до 43% нашого зовнішнього експорту, зовнішньоекономічного експорту. Тому це, знаєте, такі будуть, передбачаю, що будуть серйозні такі маніпуляції стосовно того, як треба змінювати угоду. І тут буде залежати від зрілості тих політиків, які будуть мати вести цю розмову з Європейською комісією. Скажіть, а пандемія коронавірусу, нові економічні реалії, вони можуть пришвидшити ці процеси? І чи багато з'явилося нових можливостей саме для України? Ну, на жаль, навпаки, пандемія, вона трохи стримала. Переорієнтовує на власне, так? Вона трошки, по-перше, вона стримала наше виконання угоди, по-друге, вона загострює зараз, дедалі більше загострює ось це таке необхідність захисту національного товаровиробника. Я бачу ці ініціативи в парламенті. Хочу нагадати всім колегам скористатися можливістю, що такі зміни неможливі без того, щоб уряд попередньо проводив якісь консультації з Європейською комісією, узгодивши наші плани для того, щоб ми не опинилися в різних арбітражах через порушення угоди про асоціацію. Пані Івано, звісно, не можу не запитати вас, як представницю фракції і політичної сили «Європейська солідарність», про
ті зусилля, які сьогодні витрачає фракція на підтримку свого лідера Петра Порошенка. Скажіть, в міжнародному аспекті, наскільки це є ударом для України чи ні? Наскільки це створює негативний імідж? Ну, по-перше, я би наголосила на тому, що атака на Петра Порошенка, п'ятого президента України, і ця величезна кількість, уже понад 20 різних кримінальних справ, які намагається влада сьогодні проти нього відкрити, це є один з компонентів того, що сьогодні відбувається як така цілеспрямована атака на активістів, на волонтерів, на медиків, як в справі вбивства Павла Шеремета, якось в справі Стерненка, в справі тієї ж Софії Федини, Марусі Звіробій і таке інше. Тому це ось, ну, як на мене, прояви такого автократизму, до якого ми прямуємо. Такий собі ранній Янукович у нас сьогодні на чолі держави. А то, що нам доводиться, то нам доводиться просто по всім судам працювати, намагаючись взяти на поруки тих чи інших, чи то активістів, чи то майданівців, от як Тетяну Чорновол. Очевидно, ми підемо до суду на ось це судилище, яке планується для Петра Порошенка. А що стосується наших міжнародних партнерів, то я бачу з кожним днем зростаючу кількість заяв різних політичних і з Канади, з Halifax International Security Forum, із Сполучених Штатів. Журналісти включилися зараз якраз в застереження до режиму Зеленського стосовно політичних переслідувань п'ятого президента України. Ми отримали від парламентського комітету асоціації, від Європейського парламенту, отримали теж такого листа на нашу адресу до парламентського комітету асоціації української частини, яка застерігає від того, щоб цей процес відбувся з порушеннями права, з порушеннями прав людини, порушеннями справедливого суду, що вже насправді відбувається. Тому я думаю, що це тільки перші дзвіночки, які ми чуємо від наших міжнародних партнерів. Я передбачаю, що представники різних посольств будуть присутні теж, як спостерігачі на цьому процесі, для того, щоб пересвідчитися, чи навпаки отримати об'єктивну просто інформацію про те, в який спосіб відбуватиметься цей суд. Пані Івано, а на вашу думку, яка кінцева мета всіх цих процесів? Деякі політичні експерти вважають, що вона вже досягнута і криється у тому, щоб переключити увагу опозиції з протистоянь на от такий собі захист, щоб не лишалося сил на інше. Чи дійсно все ж таки всі ці справи можуть бути доведені до якогось кінця? Ну, про нікчемність юридичну і правову нікчемність цих справ, в тому числі тієї, що завтра має розглядатися на суді, говорив уже колишній новий 100% Зеленського генеральний прокурор Рябошапка. Та? Тому це говорить про те, що ось в очільника держави і в тих, хто готовий взяти під козирьок, я не знаю, як це буде насправді українською мовою, перед ним, і виконати його побажання, є ось така якась дитяча образа, яка проявляється в різних інтерв'ю президента чинного, президента Зеленського, на його попередника, на його опонента. І я думаю, що частково це пов'язано з тим, щоб ми всі були зайняті цими судовими розглядами, справами, необхідністю боротьби за засади демократії і верховенства права в Україні, замість того, щоб ми могли свою енергію, свої знання, свій професіоналізм спрямувати якраз на розбудову держави. Ну, або щоб їм не заважали, не помічали їхніх промахів у щоденній роботі як уряду, так і президента України і його команди в парламенті. Ну, будемо сподіватися, що ці процеси не виходимуть за, знаєте, такі рамки юридичної площини, не будуть виходити на такі протистояння вже фізичні. Дякуємо вам за те, що прокоментували ці питання і завітали до нашої студії. Дякую вам, пане Олександре, дякую. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, представниця фракції «Європейська солідарність», голова Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, була гостею парламентської студії. Дякую за те, що були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.